Кременчужан закликають бути обережними під час відпочинку на воді. 14 липня місцеві рятувальники провели спільний рейд по несанкціонованим пляжам Кременчука. Детальніше дізнаєтесь з нашого наступного сюжету. Рятувальники Кременчуцького міськрайонного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій спільно з управлінням з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення провели рейд по необлаштованим місцям для купання. Розпочали з озера поблизу артскладів. Ми прийшли, повідомили, що це не санкціоноване місце, роздали пам'ятки, повідомили, як поводитися на водних об'єктах. Також рятівник розказав нам, чому купання у необлаштованих місцях є надзвичайно небезпечним. Ці пляжі не обладнані, тут не можна нормально зайти, з вітіляння нормально вийти. Немає рятувальних постів, немає спеціально підготовлених, навчених для цього людей, які можуть при необхідності надати першу допомогу. Влітку тут купається безліч кременчужан. Головна мета – донести до відпочиваючих інформацію, що категорично заборонено купатися при відсутності рятувальників. І коли ви підходите на пляж купатися? Скільки чоловік загинуло в місті Кременчуці на сьогоднішній день? 6 чоловік, з них 2 дітей. Ми вам рекомендуємо купатися на центральному пляжі, найближче місце. Там є рятувальні пости з лодкою. Цьогоріч протягом купального сезону в стихійних місцях, необлаштованих для купання, потонуло вже 6 людей. Найчастіше трагедії трапляються внаслідок необережного поводження на воді та після вживання спиртних напоїв. Кременчужани позитивно реагували на турботу рятувальників про їх життя та здоров'я. Люди отримували пам'ятки та задавали питання. Нам рекомендуєте, що тут не можна купатися тяжко. Спасибо за заботу о ближнім. Пішли, собачка. Після рейду по артскладам рятівники вирушили на перший занасип та Крюків. Там також є необлаштовані для купання місця. Такі рейди проводяться по декілька разів на тиждень протягом усього купального сезону. І вже вкотре кременчужанам нагадують, що потрібно пам'ятати правила безпеки, адже нехтування ними несе загрозу вашому життю та здоров'ю.